Наступний сорт також єбейської селекції – сорт Сурая. Сорт Сурая взагалі – це оригінальний сорт, який останні роки себе продемонстрував. Це є посухостійкий сорт. Також 14-16 картоплин під корчем. Дуже гладенька шкірка, гарний якуш, жовтенький. Сорт, це сорт силового призначення. Так само це середньостилий сорт. 65-75 днів. Також йде на перше-друге блюдо.